Золотавка або пригоди молодої бджілки. Написав Григорій Храпач, намалювала Надія Пономаренко. Епіграф. Бджілка мала, але й та працює. Народне. Клінк, кльок-кльок, дзінь-дзінь-дзінь-дзінь. То струмок грає, виграє та дзвонить. Ой весна, ой красна! І розбризкує сонячні іскри на зелений берег, на парасольки дягелю. На одній із квіток парасольок гойдається бджола, мов би купається у яскравих відблисках сонця. Ба ні, не гойдається і не купається вона з нічев'я, збирає нектар і пергу, квітковий пилок. А бджола ота чи не з вулика з голубою передньою стінкою, що на пасіці у садку під яблунею стоїть. Пасіка велика, вуликів багато, та хіба в тім річ, де живе наша трудівниця. Головне, що вона є на світі, є струмок із водою чистою і смачною, з рибинами і раком-самітником. Є луг, втиканий осокою, очеретом і травою, заквітчений матір'ю й мачухою, ромашками, іван-чаєм і дягелем. Є тут і птаство – ремез, одуд, деркач, бугай, а в небі – жайворонок. І повсюдно бджоли, бджоли, бджоли. Тихо у вулику, але звідкись лине мелодія ніжна, чиста, заспокійлива, ніби море зітхає. Звідки б це? А ось звідки. Несе бджола до вулика взяток, нектар і пилок, дзумкоче. Поспішає така ж збиральниця на луг чи у поле. Теж не без пісні. Молоденькі бджілки, сидячи на комірках із плодом, ворушать крильцями та гомонять між собою. Нараз у цю світлу, як промені сонця, мелодію вплелося, увірвалося глухувато настирливе клуп, клуп-клуп. І відхилився дашок найближчої до нас хатини комірки. А з-під нього показалися спочатку вусики, потім голівка, очі по боках великі, сяючі, а на лобику троє очат. Бджоленятко! Прибігла молода бджілка, за нею ще декілька. Ота, що об'явилася першою, подала народжуваній передні свої лапки, і бджіленька ще квола. Ще вся у пилку вибралася на щільник. Звикала, все їй було тут незнане, а тому дивне. І золотисте світло, і звуки, і самі бджілки. Вони її вітають. «З народженням, сестричко! З народженням! З народженням! Ой, дзум! Будь трудяща, міцна і щаслива! Дзум-дзум!» І пестили її бджілки, гладили, розправляли крильця, струшували зайвий пилок. Одна бджілка щось подумала, підняла хоботок і запропонувала: «На ось нашого бджолиного хлібця». Бджіленька охоче їла пилок, замішаний на медові. Як спожила кілька порцій, їй подали води. «Тепер запий». І питво було дуже смачне. Сили у новородженої так і прибували. Вона росла, міцніла на очах, крильця розпрозорились, пушок на тілі зазолотів. Про неї інакше й не сказав би, як золотавка. Раптом дзум! Біля самих золотавчиних ніжок відгукнулося клуп-клуп, і відхилився дашок хатки комірки. Показалися вусики, голівка бджолина. Золотавка, не роздумуючи, простягнула народжуваній лапки і разом з іншою бджілкою допомогла малій вибратися на поверхню щільника. Далі усе було так, як і з нею, золотавкою. Тим часом тут, отам,
он там і на інших щільниках відлунювало: клуп, клуп-клуп, клуп, клуп-клуп. Народжувалися бджілки, народжувалися маленькі. Дивно, ніхто їй не подає їсти, ніхто не біжить з водичкою. Стільки бджіл і бджілок та… Стукнула себе золотавка лапкою по лобику. Молодші ж золотавки вже є, отож пора думати про себе самій. Повела вусиками, подібними до антени, сюди-туди. І, о радість, вловила такі смачні запахи, що їй аж слинка потекла з хоботка. Ступила крок і бігла. Голівку витягнула уперед, всіма 6 ніжками чеберяє. Дзум-дзум, дзум-дзум. І мало не наткнулася на бджолу. І наче б не бджолу. Спить чи дрімає бджола не бджола? Голова між лапами лежить. Дихальцями, що на череві й на грудях, зі свистом втягується і вилітає повітря. Довгі крильця шкряб-шкряб ворушаться. Золотавка осмілилась. «Добрий день, бджоло не бджоло». «Я трутень, фррр». «Хто? Трутень, фррр. Брат бджолам і бджілкам, ось хто». «Вибач, дзум, відпочиваєш?» «Коли відпочивати, фррр. Як не сплю, то їм, як не їм, то…» «Сплю», – засміялася Золотавка. «Бо як це, щоб нічого не робити?» Ну, що тут смішного? Мед маєш?» «А до чого тут мед? Сама біжу на запах корму, бо давно таки не їла». «Ага, фррр. Я теж ніби голодний. От був би в тебе, мед». «То й що, дзум?» Не відповів нічого хр-фр. Він уже міцно спав. Золотавка бігла, на краю щільника натрапила на комірку із кормом і почала брати по крихті хоботком хлібець. А он біля такої ж комірки з'юрмилися, видно, молоді трутні. «Хлебчуть, штовхаються!» «Дзум!» – прикрикнула Золотавка. «Бачу, братики, ви їсти не вмієте». «Ми не вміємо їсти!» – загули, захрипіли трутні. «Ми тільки те й робимо, що їмо. Кожен за 5-6 бджілок з'їдає. А ще спимо, як спимо. Як виростемо, на весілля матчине полетимо, а ти кажеш». Золотавка не слухала тих балачок. Неподалік бджілки були, вони згиналися і розгиналися над комірками, ніби журавлики брали воду із криниць. Підбігла й питала: «А що ви ото робите, сестрички?» «Трамбуємо хлібець», – охоче відповіли бджілки. «Щільніше натопчемо, більше вміститься, смачнішим та пахучішим буде корм». «Візьміть мене до гурту, я хочу трамбувати». «Взяли б, та дуже ти молоденька, рости, набирайся сили». «Хоч спробувати можна, дзум?» «Хіба що спробуй». Золотавка швиденько приступила до комірки і голівкою топтала, трамбувала пилок із медом. Справді, цікава робота, цікава, лиш трохи заважка. Бджілка щораз нахилялася повільніше і повільніше. «Досить з тебе», – зупинили її трамбувальниці. Натрапила Золотавка на неприбрану комірку. Видно, народилося бджоленятко, а ніхто ще тут не побував. «То я наведу лад», – подумала Золотавка. «Хтось мою хатину довів до пуття, а я оцю віддячу добром за добро». І приступила до діла. Відколупне шматок плівки на стінці та й на дно вулика викине. Візьме крихту непотрібного уже кокона і вниз, вбіжить
Візьме – опустить. По сусідству у хатках-комірках теж працюють бджілки, підспівують собі, грають крильцями. Дзумкотіла і золотавка. Як весело, то хочеться і співати, і танцювати. Доноситься спів і знизу. На дні вулика працюють бджоли, котрі нині за прибиральниць визбирують сміття, що падає із щільників, і виносять на двір, щоб чисто було. Випрямилася золотавка, оглянула стіни, долівку, і їй здалося, що не все ще зроблене у хатинці. Але що? Ах, її помазати, відполірувати слід. Тільки чим? Прополісом, проказала доросла бджола. Я несу взяток із тополі, маю клей. Простягни, сестричко, хоботок, до клею додаси трохи воску, замішаєш на своїй слині. Буде прополіс, дзум? Так, золотавко. Дякую, красно. А що, сестро, з твоєю ніжкою? Тобі розповім для науки. Було так. Налаштувалася раз бджола ота повзяток, запаслася в дорогу медом. Тут, де не візьмися, хр-фр, наставляє хобот свій короткий. «Їсти!» – хрипить, вимагає трутень. «Їсти!» Меду захотів, уже рушила йти бджола. Відчепись. І сталося жахне. Хр-фр підскочив навдивовижу спритно, вхопив щелепами бджолу за передню ніжку, і вона повисла, як зламана гілка. «Що ти, клятий, наробив?» Стенулась від болю бджола. Не розгубився хр-фр, звівся на задні лапи, як залементує, заголосить. «Бджоли! Хр! Ось каліка! Фррр!» У бджіл, відколи світ є закон-порядок, не можеш працювати, іди собі куди хочеш, назавжди. Лише трутні до пори до часу можуть не працювати, а тільки їсти. Що ж далі, дзум? Через силу кривоніжка добралася до ближньої акації, наповнила медовий зобик нектаром, кошики, що на задніх ніжках, пилком, і повернулася до вулика. Варта її пропустила. Із взятком і чужу бджолу чатові пропустять. Назад же її із найменшою краплею не випустять. Та ми наче б забули про хр-фр. Трутень знову перестрів кривоніжку. «Давай мед!» Бджола на цей раз оголила жало. Хр-фр, утікаючи, бубонів. «Відколи живу, не бачив, аби нас, трутнів бджоли, отак, полохали. Атя, хр, фр!» «Он який він?» – дивувалася золотавка. «Наш брат?» Кривоніжка говорила далі. «Нам слід остерігатися шершнів, ос, мишей, бджолоїдок. Якби пробрався у вулик метелик, мертва голова...» «Ой, ти мене лякаєш, сестро!» «Ба ні, застерігаю, які в нас вороги. Але і не вороги, буває, накоять біди». «Як? Хто? Дзум?» Кривоніжка оповіла ще одну історійку. Матка, як завжди, клала у комірки яєчка. Навколо неї була її охорона. І враз від льотка донеслися сигнали. «Напад! Слухайте всі! Напад!» Об'явилася на щільнику чужа бджола. За нею ціла зграя чужинок. Кільце охорони звузилося. Матка повинна вижити, хоч би що. Є матка, будуть бджоли. Рід продовжиться. Не стане її, бджоли втратять інтерес до праці, їстимуть заготовлений мед, впадуть у сплячку. Тож ні одна бджола себе не шкодує. І якщо матка гине, то гине останньою. До того ж вона в бій не вступає ні з ким, хіба що з іншою маткою. Біг хр-фр, хрипів. «До оборони, хр, всі як один, фр!» «А ти куди?»
Пролунало кілька голосів. А трутні не мають жал. Як битися? І на сон клонить. Хр, фр. Чужа бджола дзумкотіла сигналила. На прилітній дощечці ми чатових подолали. Переможемо і тут. До матки добираємося. Кривоніжка вибігла наперед, перетнула нападниці дорогу. Вони щепилися. Кривоніжка підсікла ноги чужій бджолі, але й сама не вдержалася на щільнику. Обидві покотилися униз. Бджоли накинулися на бджіл? Жахається Золотавка. Це сталося ось чому. Пасічник із помічником своїм онуком пролили по необачності трішки меду біля вулика. Чужі бджоли зачули запах, позліталися на легку здобич, ще й своїм об'явили про взяток. Ті сюди. Уже нічого брати. Полізли до льотка, пробралися на щіліник. Аж тут матка. Посунули на охорону. Коли Кривоніжка із чужою бджолою падали на дно, нашим бджолам уже підоспіла підмога із сусідніх щільників і змела крадіїв. Спритно вивернувшись від удару чужої бджоли, Кривоніжка відштовхнула її від себе так, що вона вже не підвелася. Поки втомлена захекана Кривоніжка брела діставалася на щільник, матка, ніби ніякого нападу не було, клала й клала у комірки хатки яєчка. Охорона теж була спокійною. От така історія. «Біжу», – заспішила Кривоніжка. «Так, забарилася». Золотавка уже мала прополіс. Вона струминками із хоботка розпилювала цю рідину по стінках, по долівці, а в думці було одне. А яка вона, матінка? Яка ж вона? По щільнику прошкують бджоли. Ті, що попереду, заткують. Ті, що з боків, повернули голівки до центра живого бджолиного кола. У колі чи не сама господиня вулика? Тіло її видовжене, світліше за наймолодшу бджілку. Рухи величаві, голова піднята високо. І погляд її смарагдових очей уважний і теплий. Золотавка здогадалася, що то мама. В одну мить опинилася у тім колі бджіл, шепотіла: «Мама, матінка, матка». Бджола, що знаходилася біля самої матчиної голови, поклала їй в рот прозору краплю. «Їжте на здоров'я, матусю». Золотавка й собі підбігла до матері і з тремтінням у серці подала й свою краплю маточного молочка. Зупинятися, брати самій корм або чистити, чесати себе матці ніколи. Це роблять бджоли з охорони. Матка від ранку до ранку кладе яєчка. І кладе їх чимало – 2-3 тисячі на добу. Ось і зараз кіхтиками передніх лапок учепилася за край стінки хатки-комірки, оглянула, як там усередині. Золотавка вже знову наблизилась, прихилилась до матері своєї, гладила їй голову, дзумкотіла найкращу, яку тільки могла придумати мелодію, і ще одне яєчко лягло у комірку. А це ж радість превелика. Будуть бджілоньки, будуть сім'ї. Хвала життю, хвала. Золотавка теж почула сигнал. «На прогулянку, на прогулянку». «Ми по взяток летимо», – озвалася доросла бджола. «Ми по взяток». «Хто прожив у вулику тиждень і ще півтижня, на прогулянку». «А скільки ж мені діб?» – почала Золотавка рахувати ніжки і крильця. 6 і 4. А тут уже льоток, вихід із вулика. Біжать бджілки насторожені, мов би аж боязливі. Тільки наступили на прилітну дощечку, загомоніли. «На дворі стільки світла! Ой, справді, аж лячно!» Золотавка ворухнула вусиками-антенами, глянула у небо і відважилась. Полетіла.
Не здійнялася високо, не понеслася на луги чи в поля, обернувшись голівкою до вулика свого, зробила декілька витків і петель. Це вона запам'ятовувала запах, стінку передню голубу житла і місце його під яблунями. Сотні, тисячі бджілок, що вибралися на прогулянку, робили те саме, що Золотавка. Літали, принюхувалися, роздивлялися, а вона шугала вище й вище. Тепер запам'ятовувала все від горизонту до горизонту, і пахла їй розквітла земля пасікою із дідом та онуком, пагорбом з яблунями, вишнями, черешнями, і лугом, де дзюркотить струмок, і подвір'ям, і полями, і далеким звідси лісом. І сонце пахло у високості, і відчувала себе Золотавка маленьким сонечком-зіркою між небом і землею. І вірила, мов би знала, усе, що вона бачить і чує, належить їй. І сама вона всьому тому. Нею пізнаному і непізнаному належить. І бджілки, цілі хмарки бджілок, літають, купаються у променях золотих, запахах чудових, звуках ніжних. Стрілася кривоніжка, несе взяток чималий, бо ледве тримається у повітрі. Золотавка допитувалась. «Коли ж то я зможу літати по нектар? Це ж цікаво!» «А певно, що цікаво. Працьовитому всяка робота цікава. Ти ж прибирала комірки, доглядала личинки, лялечки, з яких виростають бджілки, трутні і навіть матки». «Так, але ти ще дуже юна. Виростай. Он і братики наші об'явились». Зграї трутнів безладним строєм летіли кудись, у поля чи в ліс. Та одному Сонькові закортіло поділитися своєю радістю, і він затримався. «Ось і нам діло підвернулося. Матка з сусіднього вулика у шлюбну подорож вирушила. Ми принюхали та наздоганяємо». «А щось не видно, хр-фр», – кивнула вусиками-антенками Золотавка. «А він раніше нас вилетів, хитрий». 5 чи, може, 6 довгих хвилин тривала прогулянка бджілок, і вже було чути поміж різними звуками знайомі сигнали. Гуляння скінчилось, гуляння скінчилось. У бджіл так нема, щоб ослухатися чи робити, що хто захоче. Є наказ чи прохання, і це закон. Тому всі в один голос озвалися. «Летимо! Летимо! Дзум-дзум-дзум!» Будуть ще 2 або 3 таких вильоти із вулика впродовж 9-10 діб, поки оті бджілки стануть уже дорослими. Як тільки-но дід-пасічник із онуком вставили у вулик рамку із вощиною, бджілки неймовірно втішились. Це ж буде новий щільник. Закликали одна одну. «Біжімо, хатки-комірки мурувати! Біжімо, біжімо!» Бігла і Золотавка. Як глянула, на краю щільника хр-фр сидить. «Ходімо!» – гукнула. «Я?» – ворухнувся трутень. «Не вмію виробляти віск!» І додав. «Яке мурування без воску! Хр-фр! Краще посплю!» І Золотавка не знала, як той віск виробляють. Є він під ногами, є навколо, але добиралась на вощину під саму перекладину, рамку підлізла. Тут їй порадили підчепитися ніжками. Так вона і вчинила. До неї підчепилися інші бджілки. Виросла велика, жива гірлянда. По часі стало тепло, потім жарко, як у печі. Золотавка відчула на своєму тілі рідину. Вже і бджілки перебалакувались. «На черевці в мене віск, і в мене, а я вже виготовляю цеглинку». Золотавка теж брала воскові пластинки із черевця, розминала у щелепах і готові цеглинки клала, тут і без пояснень зрозуміло, на позначки.
що так акуратно їх хтось наштампував. Як поклала Золотавка усі свої цеглинки у стінку, бджілка, що була нижче, нагадала їй: «Бери й мої, давай, давай». Так мурували й інші бджілки, і виростали шестигранні будівлі, комірка до комірки. Раптом тривога, сигнали з усіх щільників. «Та не віск! Та не віск!» Спека на дворі, жарота у вулику. Щільники ось-ось розплавляться, осунуться, а в них личинки, лялечки, ненароджені бджілки, мед, пилок. Золотавка бігла настрахана, зупинилась. Що ж діється? Наче б іще нічого. Старші бджоли працюють крильцями, ворушать повітря. Хр-фр пхався до льотка, його зупинили. «Ану, ставай до роботи, братику!» «Я хр, не хо, фр, чу!» «Усе пропаде, і ти загинеш!» «Я? Загину? Хр, фр! Що ж діяти?» «Ану, бігом до коритця, та не лінуйся!» Бджоли носили воду з коритець, що стоять посеред пасіки, встеляли тонкою водяною плівкою щільники, а потім у хоботах тримали великі краплі води. Хр-фр теж натрапив на корице з водою, теж встеляв щільник і тримав у хоботку краплю. Повітря зволожувалося, жарінь спадала. Бджілки-будівельниці знову повернулися до перерваної роботи. «День добрий!» «Добрий день! Ось тобі, сестро, нектар!» Золотавка наставила хоботок, щоб забрати рідину від бджоли-збиральниці. Через кілька секунд на кінчику її хоботка з'явилася краплина. З медяного дзьобика надходив через горлечко перероблений нектар, ще не справжній мед. У краплі було багато води. Золотавка говорила: «Я тебе, краплинко, віднесу до чистої комірки, причеплю до стінки». «А довго я там буду?» – зацікавилася крапля. «Ні, дзум, ти визрієш, і ми, бджілки, усі краплі знесемо до одної комірки. Як буде вона повна, замуруємо її зверху воском». «То вже буде справжній мед?» «О, дзум!» І не одна золотавка переробляє нектар на мед. Сотні, тисячі бджілок. Усі вони разом, ніби фабрика меду. День добрий. О, кривоніжка, весела, взяток немалий принесла. Золотавка теж вітається і каже: «Пахнеш, кривоніжко, інакше, як бджола, що була перед тобою». «Усе вірно, сестричко». Передаючи нектар золотавці, збиральниця пояснювала: «Я була на черешні, цвітуть же яблуні, вишні, лугові квіти, а ти запам'ятала запах яблунь». Дзум-дзум. І ми, читачу, будемо знати, бджілки, зливаючи мед у комірки, не плутають, з яких квіток був нектар. Тут мед із цвіту вишні, отут із черешні, отам із яблуні. Але ж потім, коли качають мед, він змішується? Так це потім. Бджоли дуже акуратні. Крім того, вони звикають до певного запаху. Над пасікою рознісся дуже гугнявий голос: «Куви! Куви!» Від скрику того несамовитого жах охопив бджіл навіть у вуликах. Золотавка притиснулася до старшої бджоли, що теж була на прилітній дощечці на чатах. «Куги! Мені лячно, дзум!» «А є чого? Це ж метелик мертва голова, розбійник, злодій!» «Кривоніжка попереджала мене». «Отож бо, о горе нам, Золотавочко!» Слова про горе обурили Золотавку. Вона відступила від бджоли і заявила: «Будемо оборонятися, коли що, вже нападали на нас». Не знаю, що й казати. Де появляється мертва голова, бджоли забувають, що в них є жала. «Я не забуду, дзум,
і ви не забувайтесь. І звалився таки, мов камінь, мертва голова на прилітну дощечку, ширококрилий, на спині його руді зображення двох черепів із кістками навхрест. Отакий він, нічний розбишака. Чатових мов би вітром здуло. Котрі опинилися у траві, котрі злетіли понад вулик у вечірню напівтемінь. Але одна бджола втрималася і штрикнула жалом злодія по череву. Запах отрути із жала вловили бджоли на дворі і у вулику. Цей запах – сигнал до дії. Золотавка закружляла в повітрі, наблизилася до льотка, заволала: «Матінко, знову напад! Бджоли до бою!» А мертва голова радів. Чатові порозліталися, одна бджілка лоскотнула живіт, то й що? Кругом писк, плач, отак їм, цим комахам треба. А золотавка націлилася дзизнути метелика між очі жалом. Наблизилась, мертва голова їй назустріч. Невдало відштовхнувся і повалився у траву, де павук-мухолов розвішав свої підступні сіті. Метелик порвав ті сіті, хоч і затримався. Тим часом бджоли у вулику перебороли страх. Матка подала клич: «Всі до льотка!» «Метелик, ставте колони!» Як опинився мертва голова знову на прилітній дощечці, проказав люто: «Тепер усіх вас понищу, мед порозливаю, куви, куви!» «А ти, нахабо, спробуй!» Висунулася бджілка із льотка і сховалася назад. Метелик ще дужче розізлився, захупав лапами, посунув і наткнувся в льотку лобом на щось тверде, не пропхатися. Бджоли-майстри встигли вимурувати кілька рядів колон із воску. Поміж ті колони може протиснутися тільки бджола. Товстий метелик, мертва голова, зрозумів, що шукався. Але надії на перемогу не втрачав. Він мав здатність підробляти різні голоси і засурмив ніжним голосом, як це вміє лише матка. «Бджілки, бджоли, діти мої, це я, ваша матінка. Ви поставили колони проти метелика мертва голова. Правильно, тільки він уже подався туди, звідки прилетів. На болота й очеретини сходимі, але з того боку льотка стоїть і чекає дорогий нам гість. Розбирайте, діти, колони». «Ну й гість», – перемовилися чатові. Золотавка рішилась, упала злодієві на спину. Він рвонувся назад і притиснув лапою ніжку кривоніжки. Загукав уже не так погрозливо і страшно: «Куви!» Золотавка підперла плечем лапищу метелика, спитала бджолу: «А звідки ти, сестро, так пізно?» «Я у полі була, оси за мною гналися. Я до струмка у квітах заховалася. Рак-самітник пропонував свою нору, а тут, бачу, непереливки». За колон командував Хри-фр. «Жалами його, жалами! Отак! Хр-фр! Вже не дихає? Ну, несіть це страховисько геть». Коло вулика стояв дід-пасічник, картав себе. «Як же я не почув, що тут робиться? Як же я? О, вибачте, старому бджіленьки. Курінь навіддалеки. Я за рамки взявся, щоб напоготові були, а онук відлучився у село». І лише місяць та зорі бачили, як бджоли за крила, за ноги волокли вже не страшного метелика у напрямку глибокого яру, що за пасікою. Визирнула золотавка з льотка. Ранок. На прилітній дощечці стебла з білими буйними китицями квіту. Аж голова паморочиться від запахів. Звідки все те взялося? А де ділася яблуня, що стояла над вуликом? Хто перемістив усю пасіку? Дзум.
А це дід-пасічник із онуком уночі перевезли бджіл на кочівлю. Ось ліс. Он широкі, різноколірні рядна ланів. Жмутики гречки перед кожним льотком для того, аби не хвилювалися бджоли через переміну місця і мали роботу. Поки розвідниці не принесуть вістей, куди летіти по взяток. Одна бджола уже прилетіла. «Хух!» – віддихувалася розвідниця. «Заморилася, поки знайшла розквітлий луг». «Де?» – хотіла поскоріше дізнатися Золотавка. «Розкажи». Бджола-розвідниця кивнула вусиками-антенами, кликала за собою, подріботіла на щільник і почала танцювати. Витанцьовувала, накреслювала цифру 8. Це означало напрямок за тінню сонця. Бджоли, що були на щільнику, рушили за танцівницею, щоб запам'ятати запахи нею принесені, дорогу до взятку. Золотавка вибралася з вулика чи не першою і відразу втрапила на запахчену бджолою розвідницею путь. Летіла. Угорі над головою цвіло небо, тріпотів крильцями жайворонок, літак, підзолочений сонцем, гудів, як джміль. Унизу поїзд біжить, і луг зеленіє. Лелека стоїть на одній нозі біля води. Любо, Золотавці, легко. «Повзяток лечу, повзяток!» Ой, доріжка, простелена розвідницею, стала опускатися. Наближалися різноколірні озерця квіти. Отут здогадалася Золотавка і нектар, і пилок. Пахне долина, як пахне бджола-розвідниця. Але Золотавка мала зіркі очі і чудовий нюх. Вдалині побачила й почула широкий пахучий білий лан. То була гречка. Як опустилася і сіла на китицю, схожу на ті, що поклав дід-пасічник на прилітну дощечку, озвалося мирно, по-бджолиному. «Перепрошую, тут зайнято». І виткнулася бджола із-під цвіту. У них у бджіл так, якщо облюбувала собі котра плантацію, то вже жодна інша не сміє зупинятися на цій плантації заради взятку. «Вибач», – схилила голівку Золотавка. «Тебе, бджоло, я не примітила з висоти, хоч мені було видно кожну китицю і пелюстку кожну. А я розсупила внизу, на стебельці». Золотавка відлетіла трохи убік. Очатами, що на лобику, усе тут бачила, до пилиночки, і хоботок її вправно проникав у тичинки з нектаром. Водночас вона скачувала середніми ніжками пилок у кульки і клала у кошики, розташовані на задніх ніжках. «Ми такі раді», – почула Золотавка, – «ми такі раді». Того маніли квіточки, і Золотавка спитала: «А чого ви радієте, квітоньки? Дзум? За тебе, бджоло, ти така працьовита, за тих ми раді, хто орав і сіяв. Тепер ти сюди навідалася. Кому невідома приповідка, де бджілка по цвіту походить, там славний урожай вродить». А я й не знала. Ой, дзум! Як наповнила Золотавка нектаром свій медовий зобик, а кошики пилком, підкріпила себе медом, що взяла в запас, і рушила додому. Сонце, горизонти, власні запахи у повітрі – то орієнтири. Летіла швидко і низько. Хіба що над кущами підносилася, а дерева обминала. Бджоли завжди шукають дорогу пряму, найближчу. У цьому теж виявляється їхня кмітливість і практичність. Коли чує Золотавка «Оду-ду, оду-ду», із пишною короною на голові птах пікірує з висоти униз. Це ж попередження! Ах, дзум! Шершні! Підкрадаються до неї. Золотавка напружила усі сили, пішла зигзагом, вверх-вниз вбік і поміж вулики. Дід-пасічник аж нахилився їй назустріч, сіла на його теплу руку. «Бачив я, бджіленько, твою пригоду», – сказав дід.
Натомилася. Котрий же твій вулик? Золотавка поспішала, їй знову треба летіти по взяток. Крильцями забриніла. Он мій дім із голубою передньою стінкою. І в цю мить над пасікою зависли, мов би багатьох струн срібних, звуки, і посилювалися вони, наростали, ніби дзенькітлива комета летить. Здалося, хотіла кудись податися далі, та раптом передумала. Тож бджолиний рій. Бджоли почали осідати на черешневу гілку. А де матка, де наша матінка? Ось я, ось. На чиїйсь пасіці, у котромусь вулику, стало тісно бджолам. Отож вони й виростили молоду матку. Вигрівали у комірці покладене маткою яєчко, годували личинку, лялечку маточним молочком, то личинки-лялечки, із яких виростають бджоли і трутні. Бджілки годують лише пилком і з медом, але дві матки – це ж дві сім'ї. Подумала стара матка і подала клич-сигнал частині бджіл вирушати за нею, шукати собі нове житло. Отак з'явилася жива комета, себто рій. Поки що рій завис на гілці. Якщо його ніхто не збере і не помістить у порожній вулик, він сам себе порятує. Розвідниці уже полетіли у різні сторони шукати дупло у дереві, ущелину у горах, а то й вулика. Не один і не два рої вилітають за літо, сімей он скільки з'являється. Нема і не буде переводу бджолиному роду. Золотавка передала молодій бджілці нектар, сипала до комірки пилок і заходилася танцювати. Взяток он який багатий знайшла. Взяток. Минуть тижні, відквітнуть місяці, не буде в живих кривоніжки і хрифри, бо вік бджолиний недовгий, усього 40-60 діб. То матка живе 3-5 років. Отож минуть дні, постаріє золотавка, носитиме воду, поратиме неважку і неспішну роботу. Зате новонароджені бджілки і бджоли трудитимуться, як у свій час, їхні старші сестри, завзято, з великою насолодою, бо нема нічого кращого, як працювати на користь усім. У погоду, коли тепло, бджоли ще вилітатимуть із вуликів. Там квітка, там цілі озера їх переливаються різноманітними кольорами. Ваблять уже скупими пахощами, а золота осінь спорядить у вирій і журавля, і жайворонка, і дику гуску, і качку, червінькове листя вишні, черешні, яблуні, а жовто-золотисте кленове встеле дороги, стежки. Гей, гей, не за горами й зима, час перепочинку для землі, для зернини, для кореня і для комахи, і бджолам. З кожного вулика бджоли повиселяють трутнів за перших приморозків. Не вміючи навіть з квітки взяти нектар, вони опиняться у безвихідному становищі, але так мусить бути. Дід-пасічник із онуком перед зимівлею оглянуть пасіку. Може, котрийсь із вуликів треба утеплити, а той забрати у зимівник. Бджоли ж з приходом холодів скупчаться навколо матки у великий клуб і, кормлячись малими дозами, очікуватимуть на ті благословенні дні і хвилини, коли краплі талого снігу в полях, лугах, у лісі проспівають «Про весна, весна, про весна, весна». Завзятіші матки заздалегідь іще взимку почнуть класти яєчка, аби якнайраніше народилися бджілки, зміна тим, що зимують. І струмок, що ген посеред лугу, заспіває, заграє, задзвенить, перегукуючись із нами і всім білим світом. Клінь-кльок-кльок, дінь-дінь-дінь, дзень. А поки що земля буяє, цвіте під високим сонцем і ще вищими зорями.
Золотавки із кожного вулика, із кожної пасіки гуртами повзяток летять, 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 і нема кінця праці. Хай отак і казка наша продовжиться в уяві читачів і слухачів.